Це ремонт по вулиці Просвіти. Техніка вже вся забрана робоча, встановлені знаки, можемо зразу ознайомитись, виділено під зону парковки, кишенька безкоштовна, знаку, що вона платна, немає. Рух на стіки прямо, так має бути, щоб все ж таки було зроблено. На жаль, сніг лежить, розгледіти щось буде тяжко, але перше, що зроблено, це ось ця кишенька. Ось ми маємо з вулиці заїзд. Ось ми маємо кишеньку. Ну, умовно, я так думаю, що з 10 автівок тут легко мали би вміститися в парковочне місце. Встановлені стовпчики, які відмежовують тротуар від проїжджої частини. Ми знаємо, були замінені каналізаційні люки, комунікації. Зараз ми спробуємо. Решітки встановлені занижені, так як має бути. Не завишені. Люки на проїжджій частині встановлені в рівень проїжджої частини. Так, ось там ось у нас почалась парковка. Як я вже казав, на автомобілів 10, потім вона закінчилась. Маємо буквально 20 метрів зони, де немає парковки. Це у нас ось тут біля стіни. І знову продовжується парковочна зона, кишенька, в яку можна встати. Ще по вулиці залишилися залишки бруківки, плитки, яку мають, напевно, забрати, прибрати. Верх вулиці ще перекритий, стоять бетонні загороди. Ще присутня деяка техніка, але в загальному вулиця закінчена. Перше враження, що бруківка постелена добре. Рівненько. Зразу видно, скільки топиться сніжок, що водоприймачі добре приймають водичку. Можна ще глянути, коли буде дощ, але тут проблем не мало бути.